Це черга до центру масової вакцинації, що відкрився сьогодні у торговельному центрі «Континент» на вулиці Товариській, 39 у Дніпровському районі. Тут о 10:10 на вулиці, за підрахунками Суспільного, очікували щеплення 58 осіб. Зокрема, запоріжанка Наталія – понад години. Чому вирішили сьогодні щепитися? Адже час прийшов. Хочу зробити перше щеплення Файзером. Звісно, що це добре, що тут відкрили центр масової вакцинації, адже черги великі на щеплення. Сам захотів щепитися. Хочу коронаваком. О 10:25 люди пішли всередину торговельного центру до пункту масової вакцинації, аби отримати для заповнення бланк згоду на вакцинацію. У коридорі через це утворився натовп. У цьому центрі масової вакцинації сьогодні працювала одна бригада, що складалась із лікаря та трьох медсестер. Всі – працівники центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9, розповіла Суспільному медсестра Оксана Альбертівна. Каже, привезли для щеплень вакцину Pfizer 200 доз, CoronaVac 50, AstraZeneca 10. Центр масової вакцинації мав відкритися о 9 годині, але з технічних причин почали приймати людей з 10-ї, каже запоріжець Андрій Криворученко. На 4 все організовано за п'ятибальною шкалою. Я вважаю, що люди повинні самі організуватися, не створювати натовп, тому що треба поважати один одного і бути чемним. Це у мене перше щеплення. У мене вся родина вже вакцинована і залишився я один. Чим більше центрів, тим краще і швидше вакцинуються всі. У Комунарському районі Запоріжжя центр масової вакцинації сьогодні мав відкритися у центрі «Вінерфорд» за адресою вулиця Космічна, 119, і працювати з 10 до 17 години. Про це було від учора повідомлено на сайті Запорізької міської ради. Але о 12:45 черга на вакцинацію сформувалася біля торговельного центру «Космос-Сіті». Там, за підрахунками Суспільного, було 27 людей. На дверях «Вінерфорду» висіло оголошення. Пункт почне роботу о 14 годині на другому поверсі торгового центру «Космос-Сіті». Прийшов я о 10 годині. В інтернеті було написано, що щеплюють у Вінерфорді. Ми зайшли туди і нас відфутболили. Сказали, що нам у «Космос-Сіті». Ми прийшли, тут ані вивіски, нічого немає. З 10 години тут і немає нічого. Вони приїхали автівкою, привезли обладнання і поїхали. Немає інформації, якою вакциною будуть щеплювати. Я вперше вакцинуватися хочу і вважаю, що неправильно це, адже люди вже другою дозою вакцинуються. Я у лютому перехворів коронавірусом у легкій формі. З 11 години, напевно, вже стою, поки не щеплюють. Сказали о 14 приходити. Я хочу другою дозою вакцинуватися. AstraZeneca щеплювався. Вважаю, що відкриття нового центру масової вакцинації – це добре. Але треба було раніше якось все це зробити. Так, щоб люди не створювали натовпу. Я з Комунарського району. Мені тут зручніше щеплюватися. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. В новини на Суспільному. Запоріжжя.